Новомосковську Анну зустрічають мама Вови та його брат Максим. Це мій син старший. Що з ним случилось? Він мертвий, але зараз поруч із нами. Каже, що у нього було якесь передчуття, були знаки, приходили покійники. Ви щось знаєте про це? Йому снився сон. Мій старший брат, він умер за 17 днів до того, як що ж, ну, з моїм сином, що случилось. Йому снився, як він передає йому ключі від дачі, від машини. Мова йде про Сергія, старшого брата Тамари. Коли Вові було 16 років, його батьки розлучилися. Нас воспитував дядя. І коли Сергія не стало, для Вови перевернувся світ. Він це дуже тяжко перенес. Говорить, знаєш, ну, дяді мені не вистачає. Говорить, я хочу к дяді уйти. Ці слова неабияк вразили Максима. А ще раніше його не менше здивували фотографії, які він знайшов у комп'ютері брата. Там Вова сам себе перетворив на закривавленого мерця. Він ще говорив, мабуть, я скоро умру. А в день смерті, каже, давайте купимо арбуз, а то мені як перед смертю щось хочеться, цей арбуз. У це не сила повірити. Що це? Дивний збіг? Чи Вова мав якісь проблеми і знав, що вони можуть закінчитися смертю? Велика компанія. І ваш син з трьома дівчатами. Вони кудись відходять від решти. У той вечір друзі юнака – Віталіна, Данило, Варвара і Катя – поїхали на пікнік. А Вова мав власні клопоти, тож приєднався до компанії значно пізніше, коли вже майже все з'їли та випили. Він попросив, щоб його провели в магазин. Купити продукти і... Он захотел слабоалкоголку, он пива не захотел пить, а водки у меня вообще не пьет. Провести Вову до магазину зголосилися дівчата. На зворотньому шляху усі заблукали. Стояли ми лицом в сторону лісу, і ми почули шелест листів. В цей момент нам сказали стоять і посвітили ярким світом фонаря в лицо. І почали стріляти в нас, одразу побігли до кафе. Біля кафе дівчата зупинилися та викликали міліцію. Повернулися на місце події вже зі слідчими. Там було тіло Вови. Друзів до нього не підпустили. На тілі загиблого зафіксували два ножові поранення та сліди від пострілів із пневматичної зброї. Я бачу, що кількома годинами раніше ви були поруч з іншим покійником. Там вам був важливий знак. В цей день у подруги умер муж. Ми з молодшим сином пішли к ній домой, щоб підтримати її. Потім Вова знав, що умер Коля. Приходив, його провідав. Коли Вова нахилився над труною покійного, всі помітили, що у мерця відкрилося одне око. Я ще говорю подруге, Іра, закрой глаза, монет. Якщо покійник відкриває очі, це віщує близьку смерть тому, хто в цю мить знаходиться поруч. Це сталося о 9 вечора, а вже за 2 години мамі надійшов дивний дзвінок. Позвонила сестра родная і почала кричати, що срочно позвони в міліцію. Вона знала, що його вже нету і не могла мені цього сказати. У ту мить молодший син Тамари, що стояв поруч, згадав свій нічний кошмар. Такий сон у мене був, що горить під'їзд. Ступеньки рушаться, дим стоїть, і в квартиру дим йде. І я забігаю просто в квартиру, Вован, говорю, дім рушиться, давай виходити. Бере за руку, пожимає, говорить, Макс, говорить, брат, говорить, іди. А мені, говорить, вже нікуди йти. Максим почав гарячково набирати номер брата, але слухавку весь у полоні лихих передчуттів віддав мамі. Бере жінка трубку і спрашує, хто я. Я відповіла, що я Вовина мама. Говорю, що-то случилося. Вона говорить, да. А я говорю, а він жив? Вона говорить, ні.
говорю, а де ви знаходитесь? Вона сказала, в районі Голлівуда. Тамара та Максим помчали до кафе «Голлівуд». Звідти їх провели до місця, де знайшли тіло. Він лежав, от, ручки, от, як-то, так, як в утробі матері, ручки кліцті, не більше. Весь крові, футболочка вся наповнена кров'ю. Коли ми вже сюди приїхали, вже... Он уже, кстати, истек полностью кровью, и ему уже ничем не можно было помочь. Он показывает мне бійку. Троє хлопців. У него отбирают одяг и что-то маленькое, схоже на телефон. Это десь тут. Зовсім поруч. Да, в 2004 году сняли с него курточку, забрали мобильный телефон. Потом этих ребят нашли. Ці молодики опинилися за ґратами. Я відчуваю їхні погрози вашому сину. Дали двоим по-условному. А у третього, у нього там не одне діло в нього було. Його закрили, от того третього, коли закривали, він йому угрожав. Він сказав, я вийду, я тебе вб'ю. Незадовго до смерті Вови чоловік, який погрожував йому розправою, вийшов із тюрми. Невже він виконав свою обіцянку? Я хочу перевірити їх причетність до цієї справи, бо від них іде негативна енергетика. У мене є фотографії їхні, який був осужден, який угрожав моєму сину. Його сповнює зло і агресія. Але вашого сина він не вбивав. Він не прагне крові. Для нього головне – матеріальні цінності. Якщо вбивці не ці люди, то хто? Ясновидиця замовкає на кілька хвилин. Раптом їй надходить нове видіння. Місце, де сталося вбивство вашого сина, чорне. Там усе залите кров'ю. Там, немов, смертельний вир, що затягує усе нові жертви. Це йде ще з древніх віків. Земля там стогне тисячами різних голосів. Постріли гармат, люди у військових формах. Солдати розмовляють різкою мовою. Вони розстрілюють жінок і дітей. Їх сотні, а над ними – шестикутна зоря. Эти места славились тем, что во время мировой войны там массово расстреливали евреев и мирных жителей. Тепер стає зрозуміло, чому ясновидиця побачила над жертвами шестикутну зорю. Адже саме вона є символом єврейського народу. Але як це пов'язано зі смертю Вови? Чому ясновидиця так глибоко занурилася в історію? Це все пов'язує у єдине ціле якась особистість. Це дух. Він стояв за усіма жахами минулого, і він провокує кровопролиття теперішнього. Але хто він? Я поки що не збагну. Ваш син не єдина жертва. Незадовго до його смерті була подібна кривава подія. З оперативних сводок звісно, що 21 апреля 2012 року в том же Новомосковском лесу было совершено нападение на группу отдыхающих. Участники пикника, два парня и девушка, были изрублены холодным оружием. Все потерпевшие выжили. Це трапилося за 4 місяці до вбивства Вови. Тоді Ірина Шкварнікова, Дарина Полошнік, Анна Гусєва, Олександр Андросов і Олексій Харишко влаштували пікнік. Дівчата відійшли у туалет. Несподівано з-за кущів на них напали невідомі у камуфляжі та шапках-балаклавах. Даша моя йшла перша. Молодий чоловік ударив мачете по голові. Її почав рубити мачете. Був відкритий перелом лівої руки. Перерубил и сухожилия, перерубил предплечье, разрубил спину и разрубил в двух местах левую ногу. Андросову были нанесены очень тяжелые увечья. Только 26 глубоких ножевых ранений. Прострелен локоть, прострелен на плечо, шея и прострелен на колено. Знову поранення від ножа та від пневматичної зброї. Знову тотожний раптовий напад. Але як це пов'язано з Вовою?
Ваш син став свідком цієї кривавої події. Він щось чув чи бачив? Ввечір, коли пройшла апрельська різня, вони з моїм братом родним знаходились неподалеку, ну, може, в метрах 500 від цього місця, де пройшло нападіння. Подібні трагедії траплялися і раніше. Але ті випадки не мали широкого розголосу. Є такий потерпівший, як Пшенічка, у якого абсолютно ідентичні повреждення. Два парні, теж 18-літні, прогулювалися в цьому ж лісу. І як тільки вони зайшли за ізгиб вулиці, вони услышали, що голос ззаді працює. На них напали три чоловіка і збили їх до безсознательного состояння. Але хто організував усі ці напади? Що скаже ясновидиця? Іде обличчя якогось чоловіка. Воно розмите. Це ніби старий чорно-білий портрет. І цей чоловік пов'язаний із кривавими подіями. Я хочу на місце загибелі вашого сина. Там є відповіді на усі запитання. Я поїду туди сама, бо маю провести спіритичний сеанс. А він вимагає цілковитої ізоляції від сторонніх енергопотоків. Анна Гальєр ворушає у Новомосковський ліс.